Я малюю малюнок для наших захисників. Це герб і маки. Я хочу їм якось підняти настрій, нагадати про свою сім'ю. Малюнок – це те, що може нагадати про якісь моменти з життя, спогади і ось так, якось підняти настрій, можливо. Донька прикордонниці, 11-річна Емілія, долучилася до акції «Подарунок герою». У будинку воїна прикордонники та їхні сім'ї пакують коробки для побратимів, які на передовій. Серед них молодший інспектор Державної прикордонної служби Віталій. До повномасштабної війни він жив за кордоном. 26 лютого 2022 року повернувся в Україну та 9 місяців воював на Донецькому напрямку. Я теж отримував такі пакунки і скажу, це дуже приємно. Також ці малюнки від дітей, коли стає важко в цих жахливих бойових діях, то справді допомагає. Видно, що люди про тебе турбуються, і тобі дуже приємно. Це надихає тебе, ну, дійсно далі боротися, далі воювати. Сергій Карп'юк в третьому поколінні прикордонник. На початку повномасштабного вторгнення служив у Маріуполі, отримав поранення та потрапив в полон. Після реабілітації продовжив службу та допомагає побратимам. Хлопці, які знаходяться на фронті, вони магазини в них там не працюють. Відповідно, купити собі щось вони так теж не можуть. А такі як засоби гігієни, продукти швидкого приготування, як одноразовий посуд, це все те, що там необхідно. Тому що ну немає там можливості піти в магазин, купити там собі кусок ковбаски, наприклад, да? Але кипятити водички, зготувати якогось супа з сухих сумішів. Ми цією акцією хочемо показати, що не буває маленької допомоги, бувають великі справи, зроблені разом. Такою акцією ми хочемо змотивувати інші державні і недержавні організації і показати, що насправді такі подібні акції може проводити кожен. Головне мати бажання і об'єднуватися. Об'єднуватись в сьогоднішніх умовах українці просто зобов'язані. Цього разу склали близько 300 коробок. Їх передадуть військовослужбовцям 7-го прикордонного загону, які зараз обороняють Вовчанськ. Єлісавета Сілаєва, Валерія Чумарна та Тарас Фомін. Суспільне новини, Львів.